З Байденом він навмисно тупо свариться. Пам'ятаєте, хай Байден скаже, чому ми не в НАТО. Уявляєте собі, президент країни, яка хоче, щоб їй допомагали Штати, отак, типа, тепер він заявляє там про Північний потік 2. Якщо це добудують, це буде поразка Байдена і так далі. Тобто, ну, це казка про слона і моську. Так от, що відбулося, як на мене? А оце з Нафтогазом і так далі. Тобто, публічні звільнення людей в порушення корпоративного управління підприємств і так далі, що б'є по нашому уявленні, ну, по нас, як країні, яка не втручається в державний бізнес, ну, нібито, який ми віддаємо під контроль незалежних структур, людей, експертів. Тобто ми його намагаємося не як в Росії робити кишеньковим при владі гаманцем, а незалежним бізнесом. Зеленський це зруйнував публічно перед приїздом Блінкена. Мені здається, що була така історія, про яку вже багато хто говорив, але для мене вона виглядає приблизно так. Була певна домовленість між Путіним і Зеленським про напруження ситуації, в якій яка вигідна була Зеленському і Путіну. Путіну для того, щоб виграти вибори, які в нього восени будуть, а Зеленського для того, щоб виграти вибори, які він собі намітив президентські. І тут почалася атака на Медведчука. Медведчук виступає як символ загострення. Путін підтягує війська до кордонів. Європейці і всі інші на це повинні були ніяк не реагувати. У Україні непогані стосунки з Штатами. Ви пам'ятаєте, вони не могли ніяк поговорити по телефону навіть між собою. І це повинно було призвести до того, що Зеленський повинен був продемонструвати, що у нас, бачите, ніхто нас не підтримує, всі такі-сякі погані, і ми тепер змушені там підписувати певні угоди, там, може, воду в Крим дати, може, щось таке, бо ми сам на сам залишилися. І от цей фокус був збитий американцями, які супереч логіки міжнародних подій, вони не дочекались від Зеленського санкцій проти Коломойського і так далі, і так далі. Більше того, вони проковтнули нібито оце нафтогазівську цю історію. І приїжджає Блінкен, він говорить і виглядає це все дуже нормально. І наступного дня ми дізнаємося, що Штати планують зняти санкції з деяких європейських фірм, ну, з оператора Північного потоку. Тобто це фактично відповідь Зеленського на його поведінку. Тобто, швидше за все, дії Зеленського були оцінені як дії вкрай проросійські, вкрай недемократичні. І Сполучені Штати вирішили, навіщо нам заради такого президента незрозумілою поведінкою ще в додаток сваритися з німцями і з їхніми там з Меркель, з її політичною силою і так далі. І тобто фактично Зеленський не зміг довести, що він є послідовним проєвропейським політиком, демократом, що він справедливо і чітко буде боротися проти Російської Федерації. І якщо ви пам'ятаєте, коли після зустрічі з цим президентом Франції, як його вже забув? Макрон, Еммануель Макрон. Це було, і він приїжджає сюди, і через пару днів Росію повертають в ПАРЄ. Тобто фактично такі, ну, такі зворушення антиукраїнські, повернення Росії, зняття санкцій з цього підприємства, вони відбуваються після зустрічі ключової особи з Зеленським. Тобто Макрон зустрічається з Зеленським і Росію повертають в ПАРЄ, Блінкен зустрічається з Зеленським і заявляють про зняття санкцій з оператора Північного потоку-2. Чи він дав згоду на це, і в тому випадку, і в тому, чи він продемонстрував байдужість до цих питань і тому зробили висновок, що ну раз тобі це все одно, то ми робимо так, як нам зручніше. І оце є, ну, якби ключове стосовно самого Зеленського і стосовно його ключових речей, які пов'язані з міжнародною політикою, з безпековою ситуацією. Тобто він, на жаль,
нічого не сказав нам про Євросоюз і НАТО на цій прес-конференції. Чому? Тому що він не збирається йти на нові вибори під прапорами Євросоюзу і НАТО. Він буде йти завжди під прапорами такої нібито нейтральності України. А знаєте, як той казав, що класична фраза трохи перебудована так, що нові проросійські політики виступають за нейтралітет України. Тобто вони не можуть виступити за проросійський союз, але вони можуть виступити за нейтралітет, тобто за те, щоб не співпрацювати з, не бути членом Європейського Союзу і НАТО, посилаючись на будь-які причини. Аж на те, що нас там не чекають. Тому оця частина питань, які стосуються міжнародної і безпекової ситуації, вона вкрай сумна. Все інше це були фантазії, мрії і бажання перебудувати країну по російському зразку. Чому по російському зразку? Тому що оця ідея з олігархами, законом про олігарха, вона, звичайно, викликає дуже великий інтерес у людей, тому що, на жаль, наше суспільство стало дуже лівим за останнім часом. І ми пам'ятаємо, як бій буржуїв було під час цієї, як вона там називається, жовтневої революції, жовтневого перевороту в Петербурзі. Тоді головними врагами були, крім всього іншого, буржуї, і там в 17-му році повалили буржуї, а вже в 21-му році почали валити куркулів. Рівно от з 21-го року, там скільки, навесні 21-го року це прийняли рішення. Це дуже проста історія. Сьогодні ми повинні повалити найбагатших людей. Я не прибічник такої системи, яка є в Україні, але я прибічник того, що називається плюралізмом думок. Так от, хоча би плюралізм думок, присутність різних олігархічних медіа дають. Тому що справді нема свободи слова в Україні, справді канали різні мають позицію близьку до олігархів, олігархи міняють свою позицію, але принаймні ми бачимо різну позицію на різних каналах. Вона не є об'єктивною ніде. Ні на жодному каналі вона не є об'єктивною, вона є з певним сегментом інтересів. Але коли ми позбавляємо каналів власників своїми політичними амбіціями, ми отримуємо Росію. Ми не отримуємо Францію, і ми не отримуємо Німеччину, і ми не отримуємо Британію. Ми отримуємо Росію.